доброго і смачного ранку. Сьогодні наш смачний ранок виходить на вулицю, на таку собі імпровізовану кухню, тому що вже весна, вже тепло, вже сонячно. І хочеться виходити на пікнік, на природу, готувати і ласувати на вулиці. Сьогодні нам в цьому буде допомагати Світлана Пастушенко, викладач вищого професійного училища суднобудування. Як завжди, оригінально, смачно і корисно, і головне, дуже швидко. Отож, що ми сьогодні з вами робимо, чим будемо смакувати сьогодні? Да, я хотела бы предложить сегодня такие виды закусок, маленькие бутерброды, мы еще называем их канапе. Да, для этого мы используем простые продукты, которые мы можем заранее себе купить и приготовиться уже, чтобы выйти, например, завтра на природу. Отож, наш девиз сьогодні – легко, швидко, смачно и корисно, да? Итак, що ми робимо, з чого розпочинаємо з вами? Вот, смотрите, я как бы имею вот такую формочку, вот, то есть вот эти вот заготовочки само с хлеба, да, вы можете сделать дома. С вечеру, например, да? Да, да, чтобы потом на природе было вам быстрее и удобнее. Можно использовать или вот такую форму, или взять обычный 100-граммовый стаканчик. Так, если, например, нет у вас дома такой формы, элементарно можно заменить. Знаете, что мне подобається? Что это эстетично гарно, не треба намащувати ці великі бутерброди такі, а дуже зручно буде потім куштувати. Выбрали те продукты, которые любят не только взрослые, но и дети. Они очень удобны, чтобы кушать. Почему? Подошел ребенок, взял себе аккуратно на шпажечки. И, ну, очень удобные они именно для природы. Найпопулярніші ингредиенты наши – сыр, ковбаса, яку ви полюбляєте. Да, то есть мы все, если мы уже начали, выбрали эту форму, то мы тогда продолжаем все продукты подготавливать и делать той же формой, что чтобы все у нас было одинаково, одинаково гарно. Может, кто-то любит майонез, вы можете добавить, смазывать хлебушек майонезом, да? Або якимись іншими соусами, тому що їх різновид зараз достатньо великий. А от взагалі, чи ви є прихильником от таких соусів на природі? Тому що вважається, що сонце начебто, і воно якось розтікається і не дуже потім корисне. От хотілося б вашу думку з цього приводу. Ну, якщо от використовувати, я б використовувала майонез, ну, який готуємо вдома самі. А, ну, домашнього приготовлення. Тобто, це я знаю, що я роблю, коли він приготовлений. Тому все-таки... Що туди входить, да. Чи справді там є яйця в майонезі, да. Гірчиця і так далі. Ірина, давайте ви сьогодні попробуйте теж зробити вот такий вид канапе. Дуже просто. Як то кажуть, перевірю на собі, чи дійсно це буде швидко виходити, і чи в кожного це вдасться. Все очень просто. То же самое, вырезаем хлебушек. Можно использовать не только белый хлеб, но и черный хлеб. То есть больше селедочка, конечно, поеднание, да, так скажи. Соответствует больше черный хлеб. Дуже оригінально, швидко, вкусно. Що ж, дякую вам, Світлано. Сьогодні ми показали, як ви можете легко і швидко приготувати канапе для природи. Пригощайте своїх друзів, пригощайте своїх близьких. А ми сьогодні пригощаємо наших дівчаток із програми «Новий день». Дівчатка, налітайте!